Вибух газу по вулиці Коваленка стався через недбалість. Про це повідомили у Кропивницькій філії газмережі. Мешканець квартири, у якій стався вибух, сам відімкнув газову плиту, що, ймовірно, стало причиною вибуху. Деталі з'ясовуватимуть правоохоронці. Спеціалісти підприємства найпершими обстежили будинок після інциденту. Наразі від газопостачання відключено один під'їзд дев'ятиповерхівки. Це 36 споживачів. Видимих пошкоджень газорозподільча мережа немає, втім її випробують на герметичність. Терміни відновлення залежать в першу чергу від самих споживачів, допуск приміщення, при відсутності порушень правила безпеки і при наданні акту перевірки димових вентиляційних каналів. Ну, в даному випадку вентиляційних каналів. Якщо всі документи будуть нам надані, буде відсутність порушення норм державних будівельних норм, які відносяться до газопостачання, правил безпеки систем газопостачання, і тільки потім буде виконаний пуск газу. Це може тривати день.